Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс «Голоські кручі». Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском. Головні новини Львова до цієї години у викладі команди «Західнет». Я Віталій Кубліков, вітаю вас. 2 місяці арешту за власним бажанням і без права внесення застави. Такий запобіжний захід в ніч на п'ятницю виніс Галицький районний суд Львова проросійській пропагандистці Олені Бойко. До Львова псевдожурналістку доправили з пункту пропуску Гоптівка, що на Харківщині. Саме там вона перетнула кордон і одразу була затримана після того, як її видворили з Російської Федерації. 59-річна Бойко приїхала до країни-окупанта 3 роки тому і там активно поливала брудом Україну в ефірі російських телеканалів. Сепаратисти інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. За це їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Поки що Олена Бойко перебуватиме за ґратами до 17 березня. На суді вона сама просила про таке рішення суду. На пабліках українських праворадикальних угруповань було розміщена інформація, що мене сьогодні збиралися майже зарізати при вході в суд. І з цього приводу повністю підтримую клопотання пана прокурора, тому що заради власної безпеки я вважаю, що до кінця розгляду справи по суті мені краще перебувати під вартою. Для нас важливо, що людина, яка скоїла злочин проти держави України, вона буде зараз за ґратами. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що те, що ми сьогодні бачили, це ще одна теза того, що російське гасло, що Росія своїх не бросає, це просто гасло. Віддати голос за майбутнього президента попри війну. У державному реєстрі виборців приймають переселенців, які хочуть змінити дільницю. В Донецькій та Луганській областях, а також у Криму, внутрішньопереміщені особи проголосувати не можуть. Для того, аби зробити це на інших дільницях, прописки змінювати не потрібно. Хто ще може обрати собі місце голосування, дізнавалась Софія Трощук. Дмитро – один із 7 вимушених переселенців, які вже прийшли до Державного реєстру виборців Личаківського району. Хлопець родом із Горлівки. У Львів я поступив на навчання у 2015 році. Просто мені здалося, що Львів буде гарним місцем для того, щоб продовжити своє життя, щоб почати навчання і так далі. Переїхав я у 17 років і вибори президента 2019 року – це будуть мої перші вибори в житті. Тепер же ж має тимчасово змінити місце голосування, бо в рідній Горлівці через війну проголосувати не вдасться. Переселенець може обрати той район міста, де проживає або навчається. Прийти до реєстру виборців треба лише з паспортом. Ви прописані всі на місці реєстрації у вас? На окуповані території. Сядьте, будь ласка, вас перевіру по базі. Якщо майбутнього виборця в базі даних немає, працівники реєстру спершу вносять туди особисту інформацію. Напишіть, будь ласка, на ваше прізвище, по батькові, дату народження, і місце проживання. Після того оформляють тимчасове посвідчення, що дасть право віддати свій голос на виборах президента 2019. Це посвідчення показуєте голові комісії, приходите з паспортом і вам дадуть бюлетень для голосування. Втім, цей документ діє лише один раз. Якщо я захочу голосувати ще раз, наприклад, на парламентських виборах, або якщо буде навіть другий тур президентських виборів, мені потрібно буде знову отримати таке саме посвідчення. Зараз в Україні налічують майже 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб. Частина з них досі на окупованих територіях. Та на виборах кожен їхній голос важливий. Це унеможливлює маніпуляції з голосами цих виборців. Оскільки ми розуміємо, що, на жаль, українські вибори дуже часто і густо насищені саме маніпуляціями з реєстром виборцями, з адміністративним ресурсом. Відповідно, для того, щоб цей голос не був вкрадений або використаний, якщо його використає громадянин самий, це підвищить як довіру цього громадянина до влади, так і прозорість самого виборчого процесу. Змінити місце голосування на час виборів можуть не лише переселенці. Для інших осіб, які хочуть змінити місце голосування, необхідні документи, які підтверджують цю необхідність. Ну, в людей бувають різні ситуації, відповідно, хтось проживає без реєстрації, хтось працює.
хтось буде знаходитись в відрядженні. Аби змінити виборчу дільницю, переселенцям потрібно мати лише паспорт. Для інших громадян України необхідні довідки, що підтверджують місце роботи чи навчання, документи про право власності чи оренди житла або ж інші. Перелік документів не є вичерпним, але має слугувати достатньою підставою для зміни місця голосування. Можна буде громадянам проголосувати й за кордоном. Таке рішення, втім, ухвалює відділ реєстру Міністерства закордонних справ. У Державному реєстрі виборців кажуть, аби уникнути черг в останні дні перед виборами, міняти дільницю варто завчасно. Можна це зробити вже зараз. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет, новини. Рахунки за світло від нового постачальника. Львів'яни почали отримувати поштою бланки про заяви приєднання. Проте енергетики кажуть, аби укласти договір за цією заявою, йти у сервісний центр не обов'язково. Якщо ви й далі користуєтесь світлом і сплачували виставлений рахунок за електроенергію, ви автоматично стаєте клієнтом Львівенергосбуту. Відтепер саме це підприємство відповідатиме за постачання світла, а Львівобленерго буде оператором розподілу. Таке нововведення запровадили з початку року, бо набув чинності закон про ринок електричної енергії. Правила оплати не змінюються, іншими стануть лише попередні реквізити. Покази лічильника споживачі можуть подавати, як і раніше, телефоном, смс-кою або онлайн. Незмінними залишаються і тарифи. Зі світлом будуть всі, і фактично навіть в системах оплати нічого не змінюється, тобто там в онлайн-оплаті і так далі, тобто люди спокійно зможуть споживати світло і оплачувати за світло. Не буде дві квитанції, буде далі, буде одна квитанція. Вже мають власний куточок. У місті продовжують традицію на різдвяні свята вручати ключі від квартир сиротам. Цього року помешкання отримали 9 дівчат, які позбавлені батьківського піклування. Квартири їм допомогли придбати за кошти з міського бюджету. 70% вартості відшкодовує місто, решту грошей докладають опікуни сиріт. Вперше сходами на 10-й поверх цієї новобудови підіймається Люба. Вона прямує до своєї однокімнатної, проте вже власної квартири. Welcome to my home. Це кухня. Разом із Любою її опікун пан Євген. Він з дружиною виховує дівчину і її трьох братів та сестер вже понад 10 років. Старший брат Люби отримав квартиру минулого року. Цього разу настала черга дівчини. Дуже щасливий. Отримати квартиру дівчині, яка позбавлена батьківського піклування, допомогло місто. 70% вартості квартири сплатили з бюджету розвитку. А решту мали докласти опікуни. Спеціально збирали, бо на прошлий рік трошки тяжковато було, на цей рік зібрав гроші. Нормально. Разом із Любою отримали ордери та ключі від квартир ще 8 дівчат. Усі вони росли без батьків. Гарна досить, датишна, двохкімнатна. Бог почув молитви. І благословив нас житлом. Така програма співфінансування працює у місті з 2016 року. Проводили конкурс, купляли житло як первинне, так і вторинне. У нас є у Львові, є в Винниках квартири, і навіть одна квартира ми купили в Бориславі, оскільки дитина після навчання в медичному коледжі залишена там працювати, їй там якраз підходить. На 2019 рік вже запланували 4 мільйони гривень з бюджету міста, аби й надалі працювала програма забезпечення дітей-сиріт житлом. Окрім того, це не єдина категорія, кому допомагають отримати власне помешкання. Сім'ї, які втратили годувальників, всі отримали помешкання. Діти-сироти, які пройшли війну, автоматично отримують помешкання, хто не має тата-мами. І програма в місті, щоб взагалі сироти мали повноцінне житло і виховувалися в сім'ях. Наразі у переліку на отримання житла є ще 213 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Марта Когут, Роман Миленький, Західнет новини.
Подарунок на екстрені випадки. Мальтійська служба допомоги у Львові подарувала мерії дефібрилятор. Його розмістять на першому поверсі ратуші і забезпечать цілодобовий доступ. Для невідкладної допомоги цей прилад зможе використовувати будь-хто. Щоправда, за рішенням виконкому, дефібрилятор навчаться використовувати працівники управління безпеки, які охороняють ратушу. Згодом такі прилади планують розмістити і в інших комунальних установах, придбати обладнання міськрада, рекомендуватиме також усім торгово-розважальним центрам. Вартість пристрою – близько 45 тисяч гривень. Дефібрилятор призначений для реанімаційної допомоги при порушенні ритму серця. У Європі їх нерідко встановлюють не лише в комунальних установах, а й навіть на вулицях. У деяких країнах ці прилади є навіть в навчальних закладах. Даний пристрій повністю автоматизований, і люди, які його використовують, не потребують якоїсь спеціалізованої освіти, оскільки сам пристрій говорить чітко, що потрібно робити, а що не потрібно робити. Я можу сказати за своєї практики, люди, які потребували допомоги, були в нас такі випадки, безперечно, тому що тут обслуговування мешканців відбувається на будівлі ратуша. Як завжди, не бракує матеріалу для нашого антихам-руху. Проект «Реглайф» продовжує збирати найяскравіші моменти автохамів різного гатунку. По тому дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі «Західнет» та ютуб-каналі. Щастиво! Ігор Батого хіба могила виправить? Це на Володимира Великого біля входу в дитячий садочок. З жовтими блимавками можна і на червоне проскочити. З такими спецсигналами ще гонорово і на МакДрайв без черги можна їздити. Тільки так і не інакше. На іспит за правами до автошколи, певно, хтось інший ходив. І до пари. Дурний приклад, заразний. 2 на 3. З паркувальною арифметикою в когось явно проблеми. А це хідник поруч з комунальною міською поліклінікою на Сихові. Тут не лікарів, а полісменів поміч потрібна. І нова парковка на вулиці Дрогобича. Машини на тротуарах, люди на дорогах. Стовпці де-факто є. А тут пішоходи втоптали так файно заїзд для автомобілів на тротуарі, що й двірників не треба. Вражаюча статистика цього тижня. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 50 випивох на дорогах міста. Хмільний антирекорд склав знову майже 3 проміле. Не відстають від свинства, за кимами безколісні львівські зайці в міському електротранспорті. Контролери взяли за вуха майже 600 безбілетників. Скарбниця електротрансу поповнилась на майже 50 тисяч гривень. Далі буде. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Реглайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській, 86. Не автобусами єдиними. Львів закупить ще й нові тролейбуси. Європейський банк реконструкції і розвитку профінансує, крім того, ремонт депо та модернізацію контактної мережі міста. Відповідно, угоду представники ЛКП «Львів Електротранс» та ЄБРР вже підписали. Період 13 років і 3 роки пільговий. Це вже 8-й проект Європейського банку реконструкції і розвитку, який ми спільно з містом опрацьовуємо. В даному випадку ми говоримо про модернізацію і покращення транспортної інфраструктури. Йдеться про придбання 50 нових тролейбусів, модернізацію зношених елементів контактної мережі та приміщення депо на вулиці Тролейбусній. Це для нас якісний скачок. Відповідно, це нам дасть можливість зробити, щоб транспорт рухався якісний, хороший, швидко, графічно, ну і все інше. Тобто я очікую після реалізації даного проєкту, що це буде інше століття. Львів планує залучити, зокрема, кредитні та грантові кошти у розмірі 17 мільйонів євро, з яких 15 мільйонів – кредит ЄБРР і 2 мільйони – грант від фонду зелених технологій.
Гурт «Троє зілля» 19 січня запрошують на коляду до Лялькового театру. За півтора години концерт слухачі почують як знані колядки із Щедрівки, так і унікальні та рідкісні, які музиканти привезли від української діаспори з Канади. Різдвяні пісні звучатимуть у різних стилях та аранжуваннях. Музиканти колядуватимуть із глядачами, а ще влаштують конкурс у залі із тими, хто прийде зі своїми перкусійними інструментами. Ми будемо розігрувати повний комплект дисків «Троє зілля». Це 4 диски, футболку і спеціальний перкусійний приз від нашого барабанщика Станіслава Кирилова. Цікава музика в органному залі. У суботу до будинку камерної музики запрошують на Вівальді. Барокову класику гратиме солістка органного залу Надія Величко. У неділю ж театральний центр «Слово і голос» підсумує різдвяні свята у проєкті «Розколяда». А ще відвідувачі зможуть побачити улюблені мультики під живу музику. Кілька сотень львів'ян проголосували за цю програму, тож ми включили її в січневий репертуар. Мультфільми під живу музику, піаністи Дмитро Микитин та Андрій Макаревич. Це будуть класичні мультфільми, які, від яких в захваті всі діти. Нова різдвяна програма капели «Дударик» у співпраці із гуртом «Курбаси». На суміш колядок зі щедрівками, автентики і сучасного ф'южн-звучання запрошують до Львівської філармонії 20 і 21 січня. На гостей концерту чекають давні колядки у новому прочитанні. Окрім співу, курбасівці будуть читати казки під музичний супровід капели. Нарешті настав той час, коли ми можемо це втілити в реальність, і дуже з того тішимося. І, в принципі, мені здається, це моя така думка, що завжди працювати з кимось, співтворити з кимось, як би сказати, з крутим, це і ти набуваєшся біля цього, та, і тобі щось відкривається нове. Час, коли місто ще прокидається, вони вже бадьорі і готові кидати собі виклик. Львівська спільнота плавців «Swim4U» розпочала тренування перед грандіозними міжнародними стартами. «Swim4U» – команда аматорів, які, однак, не бояться ставити собі амбітні цілі. Одна із них – перетнути Босфор. Цьогоріч слоти, виділені для України, розкупили за 11 хвилин. Тобто вдвічі швидше, ніж минулого разу. Свій шанс здолати вплав шлях з Азії в Європу отримала і дюжина львів'ян. Загалом кажуть, що найважче правильно потрапити в течі, але моє завдання – допливти до другого берега. Це такий виклик собі. Так, десь так. Також львів'яни мають намір гартувати себе на одних із найпрестижніших змагань у світі – Ocean Man. Це ціла серія запливів на відкритій воді, яка охоплює близько 20 локацій у Європі, Азії, Південній Америці. Сотні атлетів долають дистанції у неймовірно гарних місцинах. Стандартні дистанції – це 2, 5, 10 кілометрів. Але чим класний Ocean Man, тому що він відштовхується не від стандартів, а від географічних показників. Наприклад, в Італії озеро, воно довжиною 14 кілометрів, і саме тому там така дистанція. Живий? Так. Туди, на боку. Водень подивиться вниз, голову положив, ногами працюй. Назад. Дві хвильки дельфін, вдох права рука, дві хвилі дельфін, вдох ліва рука. Учасники вправляються на воді тричі на тиждень, намотують до 2 кілометрів за тренування. Спершу ставлять техніку, працюють над витривалістю, а на порозі змагань їх чекає інтервальне плавання, тобто мікс різних темпів. Відчайдухів готують до труднощів на відкритій воді. І перша проблема – це орієнтування. Ми бачимо дно, у нас водойми ще грязнуваті, і бачимо небо, та, там, де ні за що очима не можна вцепитися. Тому на кожен четвертий, шостий грибок при плаванні кролем, а відкрита вода – то є переважно плавання кролем, ми стараємося, є такі вправи, ми піднімаємо голову, дивимося вперед. Відтак учасники вмітимуть орієнтуватися по буйках, катеру чи спортсмену, який попереду. Також «Swim4U» вчать, як змінювати темп при втомі. Ти доволі багато часу сам з собою, тому що ти там нікого не бачиш, ні чуєш. І треба придумати, чим себе зайняти ці 2 години, крім того, що руками махати. Є якісь там довершені задачі по роботі, їх можна обдумати, є якісь там плани майбутнє, треба збудувати. А ще цьогоріч в Україні проведуть чудову альтернативу Босфору. Сміливі та прудкі матимуть змогу перетнути 10 кілометрів Дніпра, діставшися з лівого берега на правий. Міжнародний заплив відбудеться у Черкасах. Хочу показати хороші результати, покращити минулорічні в Італії, вже тут в Україні, проплисти швидше.
Хочу 5 кілометрів проплисти швидше, ніж за 2 години. Та головне для плавців не результати і нагороди, а емоції від втіленої мрії. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет, новини. Напій з країни мрій. У вишуканому ресторані клубу «Спліт» Олег Скрипка презентував виноградний нектар власного виробництва. Відомий музикант тішив гостей розповідями про нове захоплення та своїми піснями. Вечір, наповнений музикою та святковою атмосферою, доповнила ціла палітра смачних страв, приготованих справжніми кулінарними професіоналами. Перше, це буде холодна закуска з сиром шеверкозом, це якби всі наші локальні продукти, полуниця, рукола, медово-лимонний соус, крошка з горіху кешью. Це має бути якби, і візуально виглядати гарно, це, щоб це хотілося з'їсти. Це має бути саме секс-мат, поєднання продуктів, якби, це має бути смачно насамперед. Українці вміють і люблять гарно відпочивати та святкувати, впевнений Олег Скрипка. У свій напій «Країна мрій» музикант, а відтепер і винороб, вклав найважливіші якості. Перший млинець, він вдалий. Перші два вина, біле і рожеве, вони якісні, вони гарні, я ними пишаюся. Це вина, які вже мають свого поціновувача. Багатьом українцям подобається це вино, і тим паче це вино вирісло на українській, цей виноград виріс на українській землі. Гастровечір завершився автограф-сесією від музиканта. Кожен охочий зміг придбати виноградний напій із побажанням Олега Скрипки. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проєкт «Парус Сіті» на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на parussiti.ua. Соціальний Галицький ярмарок вітає всіх із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Завітайте до нас на вулицю Зубрівського, 1 і Мазепи, 27.